Звістка про повномасштабне вторгнення Росії на територію України для жительки Маріуполя Віолети Дерев'янікової була неочікуваною. Вона каже, події розвивались швидко. Через 5 днів у Маріуполі відімкнули світло, потім воду, а згодом газопостачання. В Маріуполі війна почалася з такого нам звичного обстрілу східного району. І, ну, взагалі, для нас вибухи градів, там, так, обстрілів вже були не нові. Ми знали, що це таке, і, ну, думали, що насправді все цим і скінчиться. Але потім згодом почалися вже більш таке масштабне. Ну, найстрашнішим було, коли снаряд влучив таким чином, що врятувати людей, які знаходилися на найвищих поверхах, було неможливо. Тобто люди просто залишилися у вогні самі. Віолета каже, досить довго вона та її родина не хотіли виїжджати з Маріуполя. Вирішальним етапом стало, коли вже бойові дії підтягнулися до центрального району, коли влучили у будівлю торгового центру, який знаходиться поряд з моїм будинком. 500 метрів десь так. І, ну, звісно, вже тато сказав, що все, ми збираємося, ми їдемо. Не було так якоїсь евакуації загальної, тобто кожен на власний страх, на власний ризик так відправлявся власним ходом. Зламалася одна з машин, нам довелося заночувати в полі перед російським блокпостом. І, ну, звісно, це таке було дуже стресово, адже, ну, ти розумієш, що вони можуть подумати будь-що. За словами Віолети Дерев'янікової, у Запоріжжі її родина перші 2 тижні звикала до нового життя. По-перше, ми усі намагалися згадати, як користуватися телефоном, адже за ось ці там так декілька місяців без зв'язку, без світла, вже думаєш, так, на що взагалі-то потрібно, так що я можу подзвонити будь-куди. Ну, це такі нові емоції, знаєте, відчуття. Коли ми пробули у Запоріжжі десь більше 2 тижнів, зрозуміло, що потрібно виходити на роботу. Жінка влаштувалась на роботу у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Каже, надає юридичні послуги та консультує переселенців. За її словами, найчастіше маріупольці звертаються за відновленням трудових книжок та компенсацією за зруйноване житло, а також діляться своїми історіями. Да, я вас слышу. Я хотела спросить, это записаться людям в еще помощи, да, это сюда тоже. Найбільше запам'ятовуються, звісно, страшні речі, які важко не те, що пережити, а навіть уявити, коли матері так втрачають своїх дітей маленьких на війні, коли розповідають, як їхали під обстрілами. Тому, звісно, з власного досвіду, так, пережитого, побаченого, мені легше зрозуміти людей, які приходять до нас. Віолета та інші 9 співробітників центру «Я Маріуполь» офіційно працевлаштовані, каже його керівниця Ірина Коробка. Сама філософія центру – це саме підтримка маріупольців. І коли приходять маріупольці, а їх зустрічають маріупольці, це таке, як прийти додому. Перший центр було відкрито у Дніпрі. Після відкриття центру дуже було багато звернень на контактно-комунікаційний центр для того, щоб, тобто, люди хотіли допомогти. Люди хотіли допомогти будь-чим. Віолета Дерев'янікова нині продовжує навчатись на магістратурі дистанційно у Маріупольському державному університеті, що переїхав до Києва, за спеціальністю правознавство. Віолета каже, після перемоги України сподівається повернутися до рідного Маріуполя. Новини на Суспільному. Запоріжжя.